Друзі, спортивне середовище, каратешне середовище. Ми починаємо новий проект з нашою федерацією, з нашою рідною федерацією ФК, яке буде називатись «Про карате». Про карате, і ми будемо тут зустрічати з різними людьми, говорити на різні теми. Сьогодні, звичайно, ми цей проект хотіли розпочати при мирному українському небі, але сталося так, що в нас зараз війна. І як ми будемо далі жити в умовах цієї війни, і що буде далі з нашою федерацією, як ми будемо працювати, співпрацювати з нашими міжнародними партнерами. Про це все і про багато іншого ми хотіли би поговорити безпосередньо з президентом нашої федерації, з Іваном Дучаком. Добрий день, Іван. Добрий день. Добрий день, глядачі. Я думаю, що цей проект довго назрівав, нарешті він відбудеться, тому я сподіваюся, що те, про що ми будемо говорити, буде цікавим всім, не тільки каратекам, але й всім українцям або і нашим друзям за кордоном. Ну, ми так завжди вважали, що в тому плані, в якомусь такому, цей інформаційний простір не є поки що зайнятий, і тому ми хочемо його заповнити, власне, такими новинами. Багато буде цікавих друзів. От безпосередньо ми наступним плануємо і старшого тренера збірної, головного тренера збірної, і плануємо наших друзів-опозиціонерів з Білорусі. Ми хочемо постійно говорити, крутити цю каратешну тему, і я думаю, що дійсно буде багато дуже глядачів і тих людей, кому дійсно буде це цікаво. Отже, Іване, перше запитання до тебе, воно буде про війну. Ти зараз у Львові, живеш ти в Києві, і коли ти, власне, от прийняв це рішення, що от треба переїжджати, тому що вже отже треба, тому що треба спасати сім'ю і так далі? Я звик говорити вітієвато. На жаль, війна не дає можливості такого робити. Дуже довго, будучи в публічній діяльності, я би говорив про те, що справді назріває війна між Україною і Росією. Але, якщо чесно, в глибині душі не хотілося в це вірити. Не хотілося, що це відбудеться. Хотілося б, щоб це закінчилось максимально швидко. Насправді, мабуть, уже остаточно я для себе прийняв, що війна відбудеться днів за 10 до початку. Тоді, коли, власне, ми, мабуть, з тобою тут перетиналися, коли ми привезли дітей, привезли до бабусі, дідуся до Львова. Тобто ми днів за 10 вже явно усвідомили ризик і прийняли рішення убезпечити родину від тих загроз, які йшли в Києві. Тому я до кінця цього не вірив. Ти я теж не вірив, але ми розуміли загрозу, ми розуміли, що ризик існує. Ми пішли на те, що ми забрали дітей зі школи, ми забрали з усіх спортивних секцій, яких вони займаються. Через це привезли їх до Львова. Ось. Ну, зрозуміло, там вже назрівала інформація, багато говорили. В принципі, вже ввечері, напередодні початку воєнних дій, через різні канали приходила інформація про те, що зранку щось буде відбуватися. Прокинулися ми зранку вже від вибухів в Києві. І які ми чули, і які ми бачили візуально з вікон наших будинків. Власне, ми бачили вибух в Броварах, коли обстрілювали Броварську військову частину. Ну і в той день, якби більше велика частина Києва виїхала. І ми вже півдня ми присвятили до того, щоб обговорити ситуацію з нашими друзями-каратеками. Ми зібралися в нашому офісі, проговорили, хто за що несе далі відповідальність, як перебудовується діяльність федерації, хто буде де знаходитись. І тоді прийняли рішення виїхати з Києва. Більшість виїхала з Києва, дехто повернувся до Києва і зараз продовжує захищати. Багато працюють в Києві. До цього часу волонтерять, воюють. Слава тим, хто став зі зброєю на захист. І ну, зокрема, працюємо. Максим Немиржицький, ми бачимо, Немиржицький, його там хлопці допомагають. Ну, а от, власне, хотів би запитати ще за волонтерський оцей рух, тому що ми, дійсно, багато хто переїхав до Львова, є тут і Микола Сіраковський, і його команда, і сьогодні і Іван Дрозд приїхав, і в нас є Ігор Угніч, і от про ту трошечки волонтерську двіжуху, чим зараз займається ОФК? Ну, ОФК в будь-якому випадку повинна займатися спортивною діяльністю. І це основний напрямок, на який ми націлені. Але в період війни у нас немає виходу. ОФК
без будь-яких додаткових розпоряджень автоматично перетворилося в такий розгалужений волонтерський рух. Практично всі клуби на своїх місцях зайняли активну позицію по підтримці української армії, місцевої територіальної оборони. Я навіть не знаю, в якому регіоні наші каратеки, наші клуби не беруть участь в допомозі в усіх питаннях зараз, від соціальних до військових, воєнних по місцях. Це практично в кожному регіоні. Не буду називати клуби, не хочу зараз когось забути. Справді, ми зараз взаємодіємо з більшістю, пробуємо вибудувати ще взаємодію з Одещиною, з точки зору волонтерського руху, у них там також досить все активно. Я надію, що остаточно вийде із ними зв'язатися. Це фактично ми покриємо всю територію України, бо постачання зі Львова, яке ми зараз побудували тут задіяно, в тому числі завдячуючи тобі, задіяно 25-40 чоловік в цьому волонтерському русі. Щодня приходять вантажі, щодня ми їх відвантажуємо в різні регіони, в тому числі в Київ. В Києві цим питанням і фактичним представництвом нашим в Києві зараз є Валерій Галан і Сергій Левчук, які займаються вже подальшим розподіленням нашої допомоги по воєнних частинах і по соціальних потребах. Тому, дякуючи в тому числі Валерію Галану, це дуже швидко стартувало свого часу. Тобто, якщо перші вибухи в Україні пролунали 24 числа, то вже 27-го наш волонтерський центр, волонтери Української Федерації Карате, прийняли перший вантаж за кордону. Ще хотів запитати стосовно засідання ВКФ. Нещодавно було, да? Багато хто знає вже кінцевий результат, а от хотілося б безпосередньо поспілкуватися з тою людиною, яка була в процесі, яка вела, скажімо, ті перемовини. Ми знаємо про твій достатньо емоційний спіч там на цьому засіданні. От для нашого середовища, як це відбувалось? Ми знаємо, що дискваліфікували зараз Росію, дискваліфікували зараз їхніх друзів Білорусь, але насправді там настрої, особливо каратешні настрої, дуже різні. І білоруси є дуже різні, абсолютно так само, як і росіяни. Але все ж таки я вважаю, що позиція має бути жорстка. І от, власне, як це все відбувалось там, розкажи нам. Мене важко назвати радикалом, якщо чесно. Я більше, напевно. В усіх питаннях. І я також дотримувався доволі такої лояльних позицій, не до кінця якби жорстких інколи, і як мінімум сприймав таку позицію від різних наших колег. Ось, з початком війни однозначно немає шансу для того, щоб для позиції лояльності, мінімальної лояльності по відношенню до ворогів України. ВКФ, по-перше, це був цілий тривалий процес. Почався він з того, що відбулася подібна заявка на Європейську Федерацію Карате, і в президії Європейської Федерації Карате було піднято це питання Сергієм Левчуком, де ми доволі, це були перші дні, це ще позиціонувалося в світі не як війна, а як локальний конфлікт, агресія Росії за підтримки з Білорусі по відношенню до України. І в нас було таке звернення, що ми просимо їх дискваліфікувати на цей період часу всю федерацію. Практично в той момент було прийнято, що справді вони дискваліфіковують федерацію, була вироблена політична позиція, але залишилося одне питання, яке традиційне в спорті: чи атлети мають відношення до політики, чи повинні політичні ситуації впливати на атлетів. І, власне, це питання було винесено уже на розгляд засідання президентів федерації, Всесвітньої федерації, всіх президентів національних федерацій. На жаль, це засідання показало, що велика частина світу, а це вже був, я не пам'ятаю, якийсь 10-й, може 12-й день війни для нас, не всі президенти федерації у світі ще усвідомлюють той рівень конфлікту, той рівень війни, який зараз відбувається на території. Світня федерація карате запропонувала дискваліфікація однозначно національних федерацій. А от що ми робимо з атлетами? Чи дозволяємо ми їм виступати під прапором Всесвітньої федерації карате?
Відсотків 50 президентів національних федерацій декларувало позицію, що все ж таки давайте, атлети не зовсім винні, вони не причетні до політичної позиції. А які це країни були? Ну, це ж вже мені складно сказати точний перелік. Давайте зробимо це. Однозначно, фактично всі Балкани виступили на підтримку російських атлетів під прапором ВКФ. Знаю, що італійці, це було ще до того, як я виступав, італійці до того ще сформулювали свою позицію. Частина якихось там таких країн африканського континенту, це те, що я бачив. Зрозуміло, що весь пострадянський простір, ті, які виступали начебто постійно нашими товаришами. Це Казахстан, Азербайджан. Так, вони виступили за підтримку позиції, щоб атлети Росії і Білорусі виступали під прапором ВКФ. Фактично без гімну, без прапору, без гімну, назви без країни. Прапором, так, але щоб атлети мали право. Моя позиція була доволі жорсткою в цьому питанні, так само, як і в принципі багатьох великих країн, представники Сполучених Штатів, Британії, таких країн, які цілком розуміють, що відбувається в світі, де досить чітка позиція по відношенню до війни в Україні. Вони висловились дуже чітко за повну заборону, оскільки без внутрішнього дискомфорту для населення Росії, без того, щоб вони були обмежені, у них не виробиться розуміння того, що дії їхньої влади шкодять в першу чергу їм, не українцям, а в першу чергу їм, їхньому добробуту, їхньому затишку, комфорту. Тому, скажімо так, закінчилося це засідання коротким спічем Спіноза, який, власне, сказав, що загальні настрої його і Executive Committee напередодні цього засідання були такі, що вони були схильні все ж таки дати дозвіл білорусам і росіянам виступати під прапором ВКФ. Але після наших виступів, після того, як я виступив, після того, як виступили більшість, після доволі чіткого посилання до позиції Міжнародного олімпійського комітету, який вже багато разів робив подібні попередження і з можливістю виступати під прапором Міжнародного олімпійського комітету російським атлетам, це все не впливало на позицію влади, це не впливало на активність цих людей всередині держави, на якусь підняття якогось запитання між громадянами Росії і владою Росії. Це громадська позиція. Вона не сформувалася, це ніяким чином не допомогло. Тому Міжнародний олімпійський комітет чітко висловився. В результаті Executive Committee через два дні після нашого засідання прийняв рішення усунути, тут треба дуже чітко розуміти, усунути атлетів від виступів на будь-яких офіційних заходах Всесвітньої федерації карате до окремого рішення, яке, власне, буде прийнято на підставі моніторингу ситуації в війні. Тобто, я так розумію, що тепер, в принципі, Росія, Білорусія, ДНР, ЛНР, вони можуть робити свій окремий чемпіонат. Так, у них може бути свій чемпіонат. Я думаю, що це дійсно серйозна перемога системна їхня. Ти знаєш, я от нещодавно їхав з своїм сином, і ми про це говорили, що там от атлетів дискваліфікували звітом. І якось я про це не задумався навіть, а він мені так, може то воно так звучати буде не досить коректно, але він каже: тату, ну але ж вони так ніфя не можуть. Ну тобто там в них там є одна-дві дівчини, які щось на дорослому рівні показують, але в принципі для таких там країн, для їхнього фінансування результат в них значно гірший, ніж, скажімо, він є в нас. Ми взагалі би мали би пишатись, в принципі, нашими спортивними результатами. Тому я думаю, ми ними, в принципі, і пишаємося. Тому дуже приємно, що дійсно в тих головах в Міжнародній федерації дійсно наступив той переломний момент, де почали люди війну називати війною. Це дуже приємно. І це дуже правильно. А от скажи мені, будь ласка, хто з наших країн-сусідів, можливо, хто найбільше нам допомагає в тій нашій боротьбі, особливо, можливо, в волонтерській боротьбі? Ну, зараз волонтерський рух дуже чітко відобразив, що нам дуже сильно допомагають поляки. Нам, в тому числі, і фінансово допомогли, те, що я говорю, про фактичну допомогу. Фінансово допомогли чехи. Дуже активна, взагалі, позиція поляків і чехів навіть в волонтерському русі
І до нас приходить вже допомога не тільки від спільноти карате, до нас багато приходить допомоги просто від суспільств цих країн. Чехія і поляки дуже, дуже сильно. Є обіцянки допомоги, але ми поки що її не отримали в ніякій формі від там, болгар. Є обіцянки допомоги від інших країн, але поки що вони до нас ще не дійшли. Сподіваємося, що власне обіцянки перетворяться в якісь реальні кроки, реальні дії. Ну, тобто приємно, що люди дійсно допомагають і це. Ну, ми тут треба ще... чесно розуміти, що якщо зараз виглядає, що це війна справді тільки в якій начебто ми боремося з Росією, захищаємо власну територію. Насправді Україна – це всього-навсього передова, і за нами, за нашою спиною, власне, стоять чехи, поляки, це ті, це хто розуміє. Стоять на другому фронті, і вони точно розуміють ризики того, що відбудеться, якщо раптом Україна не вистоїть. Хоча я вірю, що вона вистоїть. Ось, тому вони дуже інтенсивно допомагають. Нещодавно ми спілкувалися з колишнім президентом нашої федерації Сергієм Левчуком, і все-таки згадували ту ситуацію року 2016-го, коли ми прийняли рішення. Тоді я безпосередньо був до того причетний, скажімо, до того, що ми в 2016 році не дозволили нашим кадетам-юніорам їхати в Росію. Як воно все і показало, це було правильне рішення, і я вважаю, що ну, ми дійсно тоді були послідовні, хоча багато хто не підтримував тих всіх речей. Я от тобі більше скажу, знаєш, мені здається, що ця війна, вона дійсно нас, ну ми дійсно відбулися як нація. І коли мені дзвонять люди з Одеси, да, які ну, завжди були, ну ми розуміємо, да, той російськомовний регіон, в принципі, але я думаю, зараз дуже багато чого зміниться. В принципі, мова тут, ми про це так само поговоримо. Але людина, яка говорить, що Антон, ти розумієш, раніше ви говорили там слава Україні, мені там ну, вухо чуть різало, каже, зараз ми так вітаємося. Ну, тобто щось дійсно змінюється в соціумі і дійсно люди дуже патріотичні. І от, власне, в нас двоє спортсменів представляють Збройні сили України, це Галина Мельник і Станіслав Уруна. І от так само ми з Сергієм говорили про те, що от ми так само в 2016 році ми обмежували наших спортсменів, вони там хотів хтось на семінар їхати, ми говорили, що не треба цього робити, не потрібно цього робити, і це буде ображати дуже тих людей, які воюють, тих людей, які допомагають війні і так далі. Ну і зрештою-решт ми все-таки з Сергієм були праві в тій ситуації, в тій своїй позиції. Мені дуже, це мене дуже тішить. Іване, ще одну річ хотів би тебе запитатись. От нещодавно так само інформація вийшла, 5 наших спортсменів потрапили, отримали ліцензії на всесвітні ігри. Це Катерина Крива, це Галина Мельник, це Аніта Серьогіна, Анжеліка Терлюга, Станіслав Уруна. Це крутий результат для федерації взагалі. А, і ще одне я хотів би це. Я думаю, я впевнений, навіть я впевнений, що буде ще одна. От поки що то якби... Питання ще таке трошки засекречене, але в тяжкій ваговій категорії чоловічі, я думаю, що там все ще буде нормально, ну, але то таке. По-перше, це дуже крутий спортивний результат, який є результатом довгої роботи. І Олімпійські ігри там минули, і все пройшло, і в результаті все рівно українські спортсмени продовжують бути на піку, вони продовжують бути одними з топами світового карате. Враховуючи, що на попередніх світових іграх у нас було, якщо я не помиляюся, 3 ліцензії, з яких ми привезли 2 медалі – золото і срібло. Одну ми отримали взагалі в самому наприкінці. Третя ліцензія була навіть, як це, можна, близькою до випадкової. Так. Подарована, в результаті перетворилася в золоту медаль Станіслава Горуни. Тому, враховуючи, що у нас було 3, зараз у нас 5, і дасть Бог буде 6, то це дійсно дуже-дуже хороший результат. Це означає, що той темп, який був заданий вже давно, федерація продовжує рухатися в цьому темпі. Насправді, хочу ще раз повернутися до питання якості організації, якості тих людей, які наповнюють федерацію. Війна дуже чітко показала, що федерація є дуже дієвою, не тільки спортивною організацією, яка об'єднує надзвичайно якісних особистостей, які
можуть брати на себе відповідальність і бути лідерами не тільки в спорті. Процесів, так. Зокрема, це можна говорити про багатьох. Я взагалі... Тому зараз ми в постійному діалозі, в постійній комунікації з нашою владою спортивною, з міжнародними організаціями. І ми будемо старатися зробити все для того, щоб ці спортсмени виступили. Я надіюсь, що тренерський склад і збірної, і клубів зробить все для того, щоб ці спортсмени мали можливість хоча б мінімальної підготовки, щоб вийти на ці змагання і гідно на них виступити. Я надіюсь, що спортсмени, незважаючи на війну навколо, знайдуть в собі енергію на те, щоб тренуватися, тому що я розумію, що частина з них справді зараз в армії. Не формально в армії, а реально в армії і несуть воєнну службу, військову службу. Чи вони знайдуть в себе і час, і сили, і енергію на тренування, на те, щоб все ж таки їхній фронт, основний їхній фронт, це захист кольорів українського прапору на спортивних змаганнях, щоб вони на ньому виступили гідно, не менш гідно, ніж зараз Україна виступає в захисті своєї території, своєї безпеки. Тут я погоджуюсь. Погоджуюсь з тим, що завжди людей видно тільки в екстремальних ситуаціях. Ну, справжність, їхню справжність, як вони дійсно розкриваються, так воно є. Ну, дуже приємно, що дуже чітка позиція зараз наших спортсменів, наших топових спортсменів стосовно цієї війни, стосовно їхніх висловів і так далі. І це мене просто дуже тішить, надзвичайно тішить. Ще одне запитання. Мова. Це важливо? Мова – це перша. Реально ознака самоідентифікації. Друге – це інструмент не просто передачі інформації, а формування свідомості. Тобто, в залежності від того, яку мову ти використовуєш для спілкування, таким чином і формується твоя свідомість. Все ж таки, я не буду цих апелювати до постійного цього, що вони там рятують російськомовних, руський мір і тому подібні речі. А саме апелюватиму до того, що формування думки, формування розуміння ситуації відбувається в тому числі і від того, як ти це передаєш в звуковому порядку. Тобто від того, як ти це передаєш, так в тебе і формуються в тому числі і думки. Проблемно, коли українці, а в нас дуже багато українців, які продовжують спілкуватися російською, коли вони, у них відбувається розлом. Самоусвідомлюють вони себе українцями, але думки формуються російською мовою, і таким чином свідомість програмується під сприйняття російського контенту, під сприйняття російських позицій і думок. Тому мова не тільки ознака, але і інструмент. Інструмент того, щоб формування і побудови свого світу. От свого того світу, в якому ти хочеш жити. Якщо ти хочеш жити в російському світі, тобі ти говориш російською. Хочеш жити в іншому світі, говориш тією мовою, яку ти хочеш бачити, яким ти хочеш бачити світ. Ну, насправді, з моїх спостережень, люди, які зараз тимчасові переселенці, скажімо так, які тимчасово зараз перебувають у нас тут у Львові, то вони, в них навіть протест такий є проти оцеї військової агресії Росії. І вони, власне, їхній протест, вони переходять на українську мову, і вони все, я буду тренувати, я буду вчити. Нехай вони, скажімо так, нас немає в Україні насправді чистої української мови в будь-якому регіоні. Може, на Полтавщині там, так? Думаю, що там також і по-своєму. І то суржукують там, так? Суржукують. Так само, як ми тут суржукуємо. Що таке суржик, незрозуміло. Тому ми про це з тобою ще раніше говорили. Пам'ятаєш, так? Що сама погана українська мова є набагато кращою в Україні. Є для України набагато кращою. Ніж ідеальна російська. І тому нехай практикують, нехай це буде якийсь там так званий суржик, скажімо так, але нехай вони це роблять і так далі. І тут цікава дуже картинка насправді. Харків. Російськомовне місто, околиці Харкова, села говорять українською мовою. І так багато. Ну це була така геополітика, коли спеціально в міста заселяли
інших людей і, відповідно, там з Росії і так далі, а села всі лишались україномовні і так далі. Тому, ще раз, то звернення до всіх. Давайте будемо так само тренуватися, як ми це, і ми будемо тренуватися так само говорити українською мовою. Насправді це дуже важливо. Неможливо заговорити любою мовою, якщо ти це не практикуєш. Ну, тобто багато хто каже, ну я не хочу там виглядати якось смішно, або це... а я говорю, друзі, а ви англійською думаєте, ви не смішно виглядаєте, коли ви, але ви ж пробуєте нею говорити. Тобто тут така ситуація. Я думаю, що в принципі ми до того ще прийдемо. Потрібне внутрішнє бажання. Зараз зрозуміло це, як виявляється, як протест, але дуже важливо, щоб з'явилося ось це внутрішнє переконання і потреба. Не тільки протестувати, але і справді формувати свій світ українською. От будуй свій світ українською, і таким чином ми дуже багато, мова, вона проявляє ось ці базові цінності. Тобто, якщо Росія на цьому етапі, вона фактично базовими їхніми цінностями є безпека і там монархізм умовний, там авторитаризм, як основа їхнього буття, то для України все ж таки питання гідності і демократичності, тобто наявності прав, твоїх прав, так, обмеженим якимись ресурсами, якимись там обов'язками і так далі, але наявності у тебе прав є базовішими цінностями. І виходить, мова, власне, і проявляє їх. Там монархізм і те, що ти прагнеш тільки безпеки любою ціною, тут демократизм і твоя внутрішня гідність, що ти їм відстоюєш і готовий відстоювати гідність свою і свого оточення. Тому, власне, тут... Тому воно важливо. Тому це важливо. Важливо, і мене дуже тішить зараз позиція, так, до слів тішить позиція і тих самих одеситів, як вони зараз борються, як вони це все роблять, як вони зараз це все сприймають, і це приємно, як зараз стоїть Херсон, як люди під дулом автоматів виходять на ті всі мітинги, ну дійсно, це дуже круто, ми відбулись як нація, це навіть можна про це не говорити. Ще одне запитання. Після Олімпійських ігор ми змінили головного тренера. Навіть не знаю старого головного тренера, да, куди він пішов, чим зайнявся. Це послідовний процес був, і, чесно кажучи, я щасливий, що так все відбулося. Тому є в нас головний тренер Микола Сираковський, є в нас команда, є в нас хороші спортивні результати, далі хороші спортивні результати, які демонструє команда. От пару слів, чи задоволений ти взагалі роботою зараз на сьогоднішній момент і тренера, і команди? Мені складно сказати. Результат продовжує бути. У нас є результат, ми працюємо. В мене дуже хороші робочі взаємини з новим головним тренером. Але подальша робота, от власне ми тільки-тільки підійшли до того, щоб головний тренер реально замінив тебе, щоб Микола реально замінив і почав вибудовувати свою роботу зі збірною тільки-тільки зараз. Тобто потрібен був час для адаптації спортсменів, бо вони фактично не змінилися. Вони всі ті, які тренувалися в збірні до Олімпійських ігор, звикли до нового головного тренера для того, щоб він реально почав плотно працювати з кожним персонально і з командою загалом. Я надіюсь, що ця робота буде продовжуватися і все буде нормально. Я надіюсь, що все ж таки, ще раз кажу, що фронт, спортивний фронт, той, який буде захищати наші спортсмени, він є не менш, ну, він, можливо, не так багато приносить державі з точки зору безпеки, але з точки зору відчуття власної гідності і відчуття гідності держави і нації, це дуже важливо. І я думаю, що цей фронт також важливий, і спортсмени наші будуть там показувати результат. Ну, я завжди говорю, що, ну, по-перше, Коля – це дуже якісна людина і в плані порядності і так далі. І я так думаю, що, в принципі, просто треба їм, знаєш, пристосуватись один до одного, і все ляже нормально, все буде. Мені здається, що якраз все налагодилося, тому, ну, пройшли якісь етапи, люди один до одного почали звикати, і я думаю, що далі буде краще. Ну, будемо надіятися, ми будемо що всіляко допомагати в тому. З усіх сторін всі допомагають. Слава Богу, ми вже давно подолали всередині організації. Ще раз, і те, що відбувається зараз в організації, показує. Ми подолали оці якісь незрозумілі суперечності,
конфлікти его різних людей, тому я надіюсь, що воно в результаті буде тільки на краще. Тільки на краще. Які результати ми чекаємо на всесвітніх іграх? Ну, я сподіваюся, що набагато краще, ніж попередні. На попередні в нас було золото і срібло. Ну, давай, тепер давайте нас, будемо... Тепер у нас зарядів 5, як мінімум, буде, думаю, так, буде 6. Я сподіваюся, що все ж таки наш результат буде гідний, щоб стати поряд з результатами на Олімпійських іграх, на попередніх європейських іграх. Я надіюсь, що на цьому чемпіонаті, на цих світових іграх буде результат такий, який буде не соромно показати, поставити в ряд ось цих результатів, які були до того. Тому план ми зараз не будуємо ще раз, ми не розуміємо нормальності підготовки наших спортсменів. Ми розуміємо, що і ми, і кожен з них окремо хоче показати максимальний результат на цьому чемпіонаті. Це основний чемпіонат цього сезону, який, я надіюсь, для українських спортсменів відновиться і справді ми в ньому будемо. Я впевнений, що він буде, але тут питання в тому, що мені здається, що ще і психоемоційний стан їхній буде дуже заряджений, тому що вони дійсно це промоція нашої країни, і вони будуть робити все на такому зараз патріотичному, такі на патріотичній хвилі. Підтримую, це зараз буде от там герб, який в них, який от в тебе на формі. Це не буде просто герб тепер, це буде предмет дійсно той, чим вони будуть пишатись. І зараз от насправді от український паспорт, знаєш, от якщо раніше це був паспорт, то зараз ця річ буде цінуватись дуже серйозно, тому що дійсно ми маємо шалену підтримку всього світу, і ми не можемо не перемогти. Я вірю в те, що спортсмени кожен досягне максимуму того, що він може, і зробить максимум, докладе максимум зусиль для цього, і дуже надіюсь, що це буде дуже гідний результат. Ще раз, ніяких планів ставити не будемо, тому що не будемо їх нагружати ще й додатковою відповідальністю. Вони і так її усвідомлюють максимально. Щодо зміни поколінь. Да, у нас це питання. Є таке завдання в штабі, я вже відповідаю якби, на це питання, бо ми багато про нього говоримо. Зміна поколінь. Не про тебе, про спортсменів. Дивіться, зміна поколінь. Спортсмени, у нас справді збірна, ми завжди її вважали молодою, але фактично ми вже з нею працюємо. З 2010-го. Такі добрих 10 років. Та навіть. З 2010 року. Якщо реально перша збірна була сформована у 2011-му, вона ще тоді була не в повному складі такому, як зараз, але більшість спортсменів... Я тебе переб'ю. Я зараз дивлюсь ті фотографії 2011 року, дивлюсь на нас, на них, думаю, які то діти, як ми... А ми, ти розумієш, ми хотіли того результату, ми перли. От що таке бажання? Так. У 2011 році була сформована команда перша, і тому це вже 11 років, і це вже достатньо вікова збірна. І часто мене персональні тренери кажуть, що я стараюся списати цих збірників, а в них ще великий запас. Власне, ми в пошуку ось цього компромісного рішення. У цих спортсменів справді ще достатньо великий запас енергії і навику, і відчуття перемог. Вони справді по психології переможці. Фактично вся збірна відчула смак перемог протягом цих 10-11 років. І знайти компромісне рішення, тому що у нас дійсно підросло дуже якісне покоління на зміну цієї команди, яке вже піджимає перших номерів, яке вже з року в рік виграє чемпіонати України в прямій конкуренції. Ось, тому я думаю, що тут уже питання за спортивним комітетом. Про те, щоб побудувати правила саме так, щоб перші номери і другі номери мали реальну конкуренцію і реально був шанс на те, щоб вони поступово один одного заміняли, виходячи з того, хто буде краще в той момент. Ось, я надіюсь, що так буде. Це важлива задача, тому що нам важливо, якщо ми говоримо не про персоналії, важливо для організації, для держави, важливо, щоб спортивні результати не падали, щоб не було різкого обриву при зміні поколінь, коли всі атлети вийдуть одночасно, там, назвемо, на почесний відпочинок після завершення спортивної кар'єри.
щоб ми, в нас не був психологічний провал. Ми розуміємо, ми бачимо, що там другі, треті номери, у них ще немає того досвіду, немає того навику, і як це в усвідомлення перемог, то що вони дійсно конкурентні, вони можуть вигравати уже всі. Наші другі номери цілком реально повністю підпирають топів світових, тому що і українські перші номери це світові топи. Ось, і я думаю, що поступово цей процес вибудується, і перші і другі номери вже зараз будуть допомагати один одному, і конкуруючи, і допомагати один одному в процесі підготовки, щоб коли кожен окремий спортсмен буде приймати рішення про вихід, завершення кар'єри, щоб на його місце відразу з'являвся другий номер, абсолютно рівноцінний, який би давав подібні, а можливо кращі результати в подальшому. Ну, я зі спортивної точки зору говорю, що це фактично нам буде дуже важко, я навіть скажу, що неможливо, тому що насправді ми ті 11 років, про які ми говорили, ми оберігали і виховували тільки одну плеяду спортсменів, всіх решта ми так трошечки, ну, ми концентрувалися на токійський результат, на результат з Токіо. Просто, на мою думку, ми маємо зараз переформатувати роботу, і ми однозначно будемо мати втрати просто від тої довжини тих всіх процесів, наскільки ми розтягнемо. Тобто ми будемо розуміти, чи в нас буде провал, чи в нас буде там такий, що аж туди вниз, чи в нас буде такий плавний перехід. От я би хотів дуже плавний перехід, тому в тому плані нам треба молодь все-таки заводити. Легке просідання результатів, це зрозуміло, ще раз кажу, оскільки немає у тих спортсменів, які зараз підпирають перших, у них просто дійсно немає ще досвіду перемог. Перемог, так. Так, саме перемог, не спортивного досвіду, а досвіду перемог на високій спортивній арені. Але, ну, ще раз, час зараз дасть можливість, ми будемо давати можливість цим спортсменам самореалізовуватися. Ще раз, підросло реально дуже молоде покоління, ми бачимо дівчат, уже там, тип там, запорізьких дівчат, правильно, яких у нас взагалі не було до цього часу. Це якщо ми говоримо про жіночу збірну. Інше питання, чоловічий склад. Там у нас і слабша ситуація, і гірша ситуація. Ну, так, по дівчат у нас в принципі, дуже класно. І результатів по чоловікам, окрім Горуни Станіслава, у нас по чоловікам немає результатів. Тобто, ну, таких, щоб ми говорили, там, поступових і... Ну, є, да, немає системних, точкові вистріли, так, Валерій Чоботар і так далі, ну, воно... А так, щоб ми говорили про якісь там, щось Різван показував, щось Валера показував, та, щось Ігнат Пак показує, тобто, але такого системних таких речей, якби то це, то їх поки що там і воно відсутнє, ну, але то так само робота, бо, чесно кажучи, тобі скажу, от відверто, в мене дід, він з, якби, ну, спортсмен такий, причому спортсмен серйозний був в плані там радянського спорту. Він завжди говорив таку фразу, він каже, хочеш швидкий результат, візьми тяжку дівчину або легку дівчину. Хочеш продолбати все своє життя, візьми хлопця середнього веса. Угу. Тобто десь це є, просто ну, чоловічий спорт і жіночий – це a little bit different. Жіночий склад у нас є. Я вірю в те, що хороший. Нове покоління, допомагатиме. А з чоловіками треба попрацювати. Ну, це наша спільна задача і особистих тренерів, і клубних тренерів, і тренерів збірної, і нас як функціонерів, і загалом командної роботи, тому що з точки зору спорту зараз це ну, наступне завдання, наступний виклик, який перед нами стоїть, якщо ми говоримо, це зміна поколінь, це те, що стоїть задача перед головним тренером дорослої збірної, головним тренером молодіжної збірної. Тобто, правильно, у них повинно бути. Я надію, вони що... Вони грамотні хлопці, і тому я думаю, що в них все вийде. І тут основне відключити певні амбіції і працювати лише на системний, на спільний результат. Так. Ну, а іще одне, я хочу просто тебе привітати, тому що тут дійсно я вважаю, що наша федерація УФК, вона відбулась не тільки як спортивна організація, а дійсно це такий блок потужних, сильних людей, які от в такий тяжкий період часу війни, вони всі знаходяться на своїх місцях, всі підтримують один одного. Це дійсно круто і працюючи в органах місцевого самоврядування, можу сказати тобі одне, що от такої структури, як в нас, ну, годі такої знайти взагалі. Тобто, ми дійсно круто працюємо, це дуже класно, це дуже потужно.
І тому дякую тобі як президенту Федерації за таку роботу. Та що ти мені дякувати? Це спільна робота. Насправді я пишаюся. Я хочу сказати, я тоді звернуся вже до тих, хто буде це дивитися і додивиться до цього кінця. Я пишаюся бути частиною цієї команди. Питання не в тому, хто її очолює, тому що цю команду є багато людей, гідних очолювати цю команду. Питання в тому, що вона дієва, вона ефективна, не тільки в спортивному плані. І я впевнений в тому, що вона є і продовжує бути невід'ємною такою інфраструктурою української держави, яка буде тільки допомагати розвитку нашої України. Дякую. Дякую, Антон. Друзі, до наступних зустрічей. Це новий проєкт Української федерації карате, наш подкаст, який буде називатись «Про карате». То буде наступних зустрічей і будемо в наших ефірах зустрічати все цікавіших і цікавіших людей. Я так думаю. Я впевнений, що у нас цікавіших людей, ніж я, є точно багато. Є багато, тому будемо говорити, але сьогодні ми почали з президента федерації, з Івана Дучака. Дякуємо. До зустрічі. Дякую. Пока.